І, мабуть, саме цікаве питання, це яке ошарашило все місто, напевно, є особливо Калинівський ринок, це перенос ринку на вулицю Коломийську. Ну, стосовно цієї інформації, я сам прочитав це з інтернету, тому для мене було це несподіванкою. Насамперед, я хочу сказати, що статус Калинівського ринку, він затверджений. Це є формат ринку, і переносити його на іншу територію взагалі немає ні змісту, ні фінансів, ні можливостей. Тому я хочу твердо сказати, що перенос Калинівського ринку не відбудеться на вулицю Коломийську. Навпаки, буквально пару днів назад ми збиралися в містобудівному комплексі стосовно будівництва дамби, яка вже теж багато років планується і ніяк не може заплануватися. Були представники Львівського знову інституту, які будуть розробляти проєкт. Зараз це знаходиться в стадії вирішення щодо розробки саме проєкту. Стосовно самої дамби, я хочу сказати, що це дамба, яка буде покривати не тільки Калинівський ринок, це певний комплекс заходів, який буде забезпечувати відповідні Садгору, Ленківці, місто, ну і в тому числі Калинівський ринок. Тому сказати, що рядом з Калинівським ринком ми побудуємо стінку і закриємо питання, це неправильно. Це цілий комплекс. Насправді, я коли побачив мапу діяльності цього комплексу, я був вражений. Я так само думав, що достатньо побудувати бетонну стінку вдоль Калинівського ринку і всі питання знімуться. Ні, це досить такий дорогостоящий проєкт, який передбачає в собі комплекс дій, який саме приведе до тої безпеки, на яку ми всі розраховуємо. Я вже говорю від самого міста, напевно, і від підприємців Калинівського ринку. Тому це в планах є. Я думаю, найближчим часом вже буде запропонований саме проєкт для будівництва цієї дамби. Зараз розробляють проєкт, і в цьому проєкті вже буде орієнтовна вартість проєкту. Ну і головне, що я хочу сказати, в 2011 році, в 2012 році, вперше за історію існування Калинівського ринку, були виділені кошти в соціально-економічний розвиток ринку. Саме ринок вже почав допомагати місту. Ізначально це підприємство, і, напевно, було створено для того, щоб заробляти кошти місту. Ну, нарешті ми дожили до тих часів, коли ринок починає віддавати кошти, які він і заробляє для міста. Але не потрібно забувати, що Калинівський ринок теж потрібно вдосконалювати, розвивати, і на це потрібно так само виділяти кошти.